Сьогодні на зустрічі з депутатським корпусом, з фракціями Одеської міської ради було презентовано проєкт рішення про здійснення місцевого запозичення до бюджету Одеської міської територіальної громади у 2021 році. Депутатам було роз'яснено, показано проєкт рішення, у яких банках пропонується здійснити запозичення і в якій сумі. Істотними умовами запозичення є, по-перше, це сума запозичення до 1 мільярда 200. Пропонується брати кредит у трьох банках. Зауважу, що всі банки – це державні банки, це Укрексімбанк, Укргазбанк і Ощадбанк. Відсоткова ставка, згідно з рекомендацією Мінфіна, згідно з тим, що зараз по іншим міським радам здійснюється запозичення, саме нашою Одеської обласною радою на минулій сесії було також погоджено такі умови запозичення. Це облікова ставка Нацбанка плюс маржа. Укргаз пропонує 4,5%, інші банки плюс 5%. Період запозичення – це 5 років. Звичайно, перевагами є, що це не відновлювальна, а саме кредитна лінія, тобто кошти вибираються по мірі їх необхідності. І, звичайно, відсотки сплачуються лише після того, як кошти будуть перераховані до бюджету розвитку міста. Крім того, перевагою є те, що ніякого забезпечення ні майнового, ні будь-якого іншого по вказаному кредиту не буде. До речі, як і за попередніми кредитами. Напрямки, куди пропонується використовувати кредитні кошти, це напрямки по трьом нашим виконавчим органам: управління дорожнього господарства, управління капітального будівництва і департамент міського господарства. Хочу виділити такі важливі напрямки: це реалізація програми модернізації і заміна ліфтів, це ремонт наших тепломереж, це роботи, продовження робот на наших лікарнях, на наших опорних лікарнях, які працюють зараз з хворими на ковід, це інфекційна лікарня і перша клінічна лікарня. Пропонуються кошти на закупку кисневих станцій, що сьогодні дуже актуально, а також продовження робіт на наших магістральних вулицях. Це Преображенська, Новощепний ряд, Деволановський спуск і об'єкти, які в цьому році стали актуальними, Іванівський шляхопровід і Овідіопольська дуга. Всі зобов'язання, які сьогодні рахуються за містом Одесі, виконуються своєчасно. Якщо є можливість, виконуються достроково обов'язки щодо погашення основного тіла кредиту. Проценти сплачуються своєчасно в повному розмірі щомісячно. Боргів ніяких немає, прострочених мається на увазі. При виборі проєктів, об'єктів та заходів, які будуть реалізуватись за рахунок кредиту, є якраз пріоритет тим об'єктам, які вже виконуються роботи з великою ступінню готовності, де відпрацьована проєктна документація або виконана вже тендерна процедура. І, звичайно, якщо говорити за ціль кредиту, ми на прикладі кошторисної вартості заміни або модернізації ліфтів показали, що якщо б ми в 2017 році взяли кредит на повну суму, то у нас ми б зекономили більше 200 мільйонів гривень саме по вартості заміни одного ліфта. Тобто це дає, коли ми здійснюємо кредитування, це дає нам можливість в більш стислі терміни закінчити виконання тих чи інших об'єктів. Проєкт рішення, який виноситься на чергову сесію про здійснення місцевого запозичення до бюджету Одеської міської територіальної громади у 2021 році. Перш за все, хочу сказати, що одну сесію тому назад ми роздали всім депутатам таку інфографіку по використанню кредитних коштів у 2017-2020 роках. Тому, якщо вам буде цікаво, ви можете, хто не подивився, подивитися. І на більшість питань, які можуть виникати, ми спеціально зробили таку інфографіку, щоб було зрозуміло, було детально все сказано за ті кошти, які ми здійснювали запозичення у минулі роки. А зараз я презентую
буду намагатися швиденько, щоб був час на питання, і тим паче, що у нас обмежений час. На сьогоднішній день Одеська міська рада здійснює обслуговування по чотирьом кредитам. Перший кредит «Укргазбанк», який було погоджено в 2017 році, вибрали 1 мільярд гривень. І даємо актуальну інформацію, стан розрахунків на 1.05.2021 року. Тобто ми в понеділок здійснимо ще один транш погашення, тому вже ми даємо з рахуванням того, що буде погашено в квітні місяці. На сьогоднішній день ви бачите, що більше, майже 70% вказаного кредиту вже погашено. Відсоткова ставка 14,5%. Другий кредит також «Укргазбанку» – 1 мільярд гривень 2018 року. Тут погашено у нас майже 40%, відсоткова ставка також 14,5%. Третій кредит «Ощадбанк» 2019 року – 1 мільйон гривень. Погашення – це один із свіжих, в кавичках, кредитів. Мільярд, я вибачаюсь, погашено 127 мільйонів або 12%. Сьогодні ставка 16%, але вже погоджено правлінням банку пониження ставки до 14,75%. І кредит минулого року також Ощадбанку 500 мільйонів гривень, із яких 50 мільйонів вже ми погасили в цьому році. Відсоткова ставка 12,5%, але тут плаваюча ставка, це облікова ставка Нацбанка плюс 5%. Якщо з рахуванням того, що я сказала, місцевий борг по внутрішнім запозиченням уже станом на 1 травня цього року буде складати при вибірці коштів 3,5 мільярда, погашено 1 мільярд 257 і борг складає 2 мільярда 242 мільйона гривень. Якщо розглянути фінансування всіх витрат, а хочу зауважити, що за рахунок запозичення, кошти запозичення надходять до бюджету розвитку, тому відповідно ми маємо право фінансувати лише капітальні видатки. Так от, капітальні видатки за рахунок кредитних коштів за вказаний період склали 3,5 мільярда, і по рокам ми бачимо динаміку. Тобто ми отримували запозичення, погодження в одному році, але фактичну вибірку могли закінчити в наступному році. Якщо розглянути напрямки використання, це все те, що я говорю в цій презентації, про яку я спочатку сказала, то ми бачимо, що основну суму у нас було це заміна модернізації ліфтів. Слідуючий слайд покажіть, будь ласка. Я хочу сказати, що з 3,5 мільярдів гривень 2 мільярда 300 або 65% було направлено на 10 таких крупних проєктів. Це заміна модернізації ліфтів, це ремонт теплових мереж, це школа на маршала Говорова, роботи по двом нашим лікарням, це міська інфекційна і клінічна лікарня номер 1, це фасади будівель в центрі міста і магістральні наші вулиці Преображенська, Софіївська, Узвоз, Марінеська. Тепер запозичення, яке пропонується, основна сума боргу 1 мільярд гривень, це істотні умови, по банкам. «Укргазбанк» пропонується 300 мільйонів гривень, облікова ставка плюс 4,5 маржа. Слідуючий банк «Ощадбанк» 600 мільйонів гривень і «Укрексім» 300 мільйонів гривень, облікова ставка плюс 5%. Зразу хочу відмітити, що всі три банки є державними банками. Останнім, якщо ви спостерігаєте, ми співпрацюємо з державними банками відносно запозичення. Відсоткова ставка, істотні умови по відсотковій ставці – це облікова ставка плюс маржа. Це якраз рекомендація, яка була нам направлена Міністерством фінансів України. Хочу зразу відмітити для тих, хто, можливо, ще не знає, що всі умови запозичення, вони погоджуються на рівні Міністерства фінансів України. Період запозичення 5 років –
Перевагою здійснення запозичення, як і попередніх, є те, що ніяке майнове або інше забезпечення не надається. Погашення кредиту та сплата відсотків здійснюється за рахунок коштів бюджету згідно з умовами, які будуть прописані в договорі. Традиційно ми сплату відсотків здійснюємо щомісячно, а погашення кредиту здійснюємо щоквартально. Не рівними частинами, а по кожному кредиту у нас такий плавний графік, який ми потім кредитним договором погоджуємо. Якщо подивитись, які індикативні показники, які впливають на розмір ефективної ставки, то, звичайно, це перше, як було вже відмічено, облікова ставка Нацбанку. Вона останніми роками має тенденцію до зменшення, хоча на минулому тижні, 16 квітня, було збільшення на 1%. Індекс споживчих цін за останні роки йде від 104% і прогноз на 2021, 2022, 2023 роки – це 107, 106, 105 відповідно. Індикативні показники по заробітній платі. Ми знаємо, що сьогодні заробітна плата мінімальна 6 тисяч гривень. Планується до кінця 2020 року збільшити до 6,5 тисяч гривень. Середньомісячна зарплата по місту Одесі, темп росту 4-го кварталу 20-го до 4-го кварталу 19-го склав 110%. Якщо розглядати 16-й слайд, якщо розглядати в розрізі банків, то ми в цьому році, у нас заплановано погашення 727 мільйонів, і на сьогоднішній день залишок погашення 424 мільйони. Департамент фінансів як орган, виконавчий орган, який забезпечує бюджетну політику, ми моніторимо ситуацію, і крім того здійснюємо виважену політику до погашення боргів. В разі наявності вільного фінансового ресурсу здійснюється дострокове погашення. Також хочу сказати, що перевагою тих кредитних договорів, які є у нас з усіма банками, це можливість дострокового погашення без будь-яких штрафних санкцій. І в поточному році ми, наприклад, те, що потрібно було в кінці березня погасити, ми здійснювали погашення в кінці січня, на початку лютого, за рахунок такого дострокового погашення, за рахунок того, що в першому кварталі були знижені відсоткові ставки, ми зекономили реальних бюджетних коштів нашого міста біля 20 мільйонів гривень. Тепер відносно тих вимог і критерій. Згідно бюджетного кодексу у нас є дві вимоги, які ми повинні забезпечити. Перш за все, це обсяг місцевого боргу та гарантованого боргу не може перевищувати 200% середньорічного індикативного прогнозного обсягу надходжень бюджету розвитку. Слідуючий слайд, ми бачимо, що така малинова в графіки – це ота межа, і синій наш рядок – це те, що у нас фактично по нашому запозиченню. І друга умова – це видатки на обслуговування боргу не можуть перевищувати 10% видатків загального фонду місцевого бюджету. Тут ми бачимо, що лише в 2021 році у нас це буде 4%, чуть більше 4%, потім поступово видатки зменшуються, гранична межа 10%, тобто майже в два рази менше. Слідуюче питання, яке дуже важливо, це ті напрямки, куди планується використання. Коли ми розглядали напрямки, я зразу хочу сказати, були питання, коли ми обговорювали на бюджетній комісії, що це не пропозиції Департаменту фінансів, це виважені пропозиції, які змінювались поступово при обговоренні із заступниками міського голови, із управліннями і департаментами, які пропонували ці заходи, і, звичайно, на рівні Одеського міського голови це все обговорювалось. Це перше. Друге, ті напрямки, ті заходи або ті об'єкти, які пропонувалися критеріями, були перш за все
це ступінь готовності, пріоритетність в частині соціального напрямку і, звичайно, щоб концентрація фінансових коштів була на самих важливих напрямках. Тому що якщо розглядати будь-які витрати бюджету будь-якого міста, то, звичайно, дуже багато у нас на сьогодні перелік витрат тільки по бюджету управління капітального будівництва складає більше 150 об'єктів. Тому пропонується 43%, аби майже половину запозичення, це по головному розпоряднику управління капітального будівництва, і по майже по 30%, 360 і 320 мільйонів відповідно, департамент управління дорожнього господарства і департамент міського господарства. Якщо розглядати по департаменту міського господарства, то у нас три напрямки, які вже були в попередніх запозиченнях. Перший – це заміна модернізації ліфтів. Я зразу хочу сказати, що до проєкту рішення така детальна пояснювальна записка, наскільки можливо було, по враховуючи обмеженість, можливо, ще більш, як говориться, презентувати з фотографіями, з викладками. Тому я коротко лише зупиняюсь, що ми за минулі роки зробили по ліфтам, більше виконали робіт більше, ніж на 1 мільярд гривень. І якраз на 90, більше, ніж на 90% роботи по заміні модернізації ліфтів виконувалися саме за рахунок коштів запозичення. Тому пропонується надалі проводити цю роботу і забезпечувати виконання нашої програми. Другий напрямок – це капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення, реконструкція, як я вже говорила, теплових мереж. Також цей напрямок за останні роки більше 400 мільйонів гривень, також це були кошти запозичення. Придбання обладнання для комунальних підприємств і новий напрямок – придбання електробусів та зарядних станцій по департаменту міського господарства. Якщо розглядати управління капітального будівництва, то тут ми виділимо два важливих об'єкти – це лікарня номер 1 і інфекційна лікарня. Я не буду зупинятись, я думаю, що це дуже актуальне питання, і ті роботи, які проводились минулі роки, вони, їх всі можна не лише пояснювальні записки, а наочно, як говориться, подивитися. І тут ми пропонуємо такий вид, новий вид витрат. Ми частково передбачали у нас в бюджеті, але враховуючи, що сьогодні така необхідність по більшості лікарень, які є опорними по ковіду, це проєктування, реконструкція інженерних мереж, киснепостачання з встановленням кисневих станцій у наших лікарняних закладах. Ну, це ті роботи, які були виконані за рахунок минулого запозичення, покажіть 25-й. Це інфекційна лікарня, інший слайд – це наша перша лікарня. І управління дорожнього господарства. Тут продовження наших робіт на Преображенський новощепний ряд і з'являються нові об'єкти. Рішенням нашої комісії ТЕПЧС було визнано як аварійної ситуації на Іванівському шляхопроводу, тому пропонується розпочати роботи по Іванівському шляхопроводу і по Відіопольській дугі. І ще окремі об'єкти, по яким, ну, які з значною сумою фінансування. –